Це Соснівська загальноосвітня школа. Коли заходиш в приміщення, здається, що тут добре попрацювала ватага злодіїв. На всіх вікнах зрізані металеві решітки, зірвані усі водогінні труби, розібрані на частини парти та змотана проводка. От здавалися шкірі. Це все було зрізано. Далі ще чути запах болгарки, паленого металу. Не погребував зловмисник кранами і рукомийниками із шкільної вбиральні, та навіть плафонами, які познімав чи не у всіх класних кімнатах. Лежать два рукомийника, які стояли тут, була підключена вода, обрізана, отсюди, звідси вода йшла через весь коридор на кухню. Підозрюваним у цій справі виявився Олександр Починок, директор школи. Його на гарячому спіймав односельчанин. Олександр нещодавно повернувся з буремного сходу. Каже, ніколи б не міг подумати, що стане свідком такого зухвалого мародерства в рідному селі. Заходжу туди, директор бувшої школи відкручує насоса топливного. Я його запитую, що ти робиш? Він каже, знімаю насоса. Я кажу, ще й чого? Він каже, ну це мій домашній, за власні кошти куплений, я його знімаю. Все загружено на машині було, все порізано, водопровід був зірваний, відрізаний, бойлер лежить на полу. Тим часом біля стін школи зібралась купа людей, покликали сільського голову, повідомили правоохоронців та районне управління освіти. В школі виявлено пошкодження речей, металевих парт, плафонів, електропроводки. По даному факту проведемо перевірку на предмет законності їх відчуження школи і на яких підставах взагалі це робилось. Соснівська загальноосвітня школа – одна з тих, яка попала під реорганізацію, бо дітей в селі заледве ставало на два класи. Тому цьогоріч навчання тут так і не почалось. Селяни бідкаються. Кажуть, роками гроші на школу збирали усім миром. А щоб зробити такий-сякий ремонт, учням та вчителям доводилось здавати яблука. Діти разом з учителями збирали яблуки. На ці кошти було придбано, можна сказати, холодильник був придбаний, і чашки. Була, плита газова була придбана. Кожного місяця були здавалися гроші на фонд школи. В кінці року, в квітень-травень місяць, коли мав починатися ремонт, на краску збирали. Не знаю, чи держава якісь там гроші давала чи ні. Ми цього не знаємо. Нам ніхто не відчитувався, але батьки гроші здавали. Для односельчан директор вигадав легенду, мовляв, виконував вказівку згори. А на камеру вирішив відмовчуватись. Нічого я не хочу говорити. Питаю, що ти робиш тут? Це мені начальник освіти дала завдання таке, що всій металолом загрузити і здати, а потім перечислити гроші на Савенецьку школу. Натомість сама очільниця районного управління освіти, яка теж приїхала подивитись на розкрадену школу, запевняє, таких настанов навіть бути не могло. Нас здається акт про те, що обладнання вийшло з ладу, виїжджає комісія, перевіряє, чи це так, і тоді складається акт на знищення того чи іншого, чи бібліотечного фонду, чи шкільного приладдя будь-якого. У мене по району є багато шкіл, призупинено діяльність яких, але там, якщо з'являються діти в селі, вони заходять і навчаються, тому що стоять класи. Коментувати навіть нема що, бо одні сльози. До того ж, Соснівську школу не закрили, а лише призупинили через нестачу учнів, а приміщення повинне було перейти на баланс сільської ради. Відкривають чи будинок культури, чи ФАП, тому що зазвичай шкільні приміщення – це гарні приміщення. Навіть не встигли придумати, як використовувати, а зруйнували. Добре, що систему опалення не вирізали. Опісля ми вирішили з'ясувати, чим закінчилась тяганина довкола шкільного майна. Як виявилось, неблагонадійного директора таки відпустили. Про це нам телефоном розповів слідчий Ярмолинецького райвідділу міліції Віктор Деревіцький. Був складений протокол огляду місця події, після чого приміщення школи було опечатано. Директора допитали в якості свідка. Даний факт був зареєстрований в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Частина 1 статті 15, частина 1 статті 185, тобто замах на крадіжку. Надія Куриляк, Михайло Габрух для інформаційного випуску.